Привіт, зозуля! Давно ми з тобою вже знаємося. Ти часто в мене буваєш. Ти мене любиш, і я тебе люблю. Зустрілись ми з тобою якось незвично, але зустрілись. Їздили ми з тобою в подорожі. Було дуже смішно. На майбутнє хочу розуміння багато, підтримки. Буду теж старатись тебе розуміти. Я думаю, що все буде добре. Привіт, зозуля. Радий, що ми нарешті наважилися на такий великий крок. І впевнений в тому, що ми сьогодні проведемо цей день. Просто шикарно, буде весело. Погода нас точно не підведе, буде все добре. Люблю тебе сильно, все буде добре. Наше життя буде веселим, яскравим, без ніяких. Надіюсь, конфліктів точно навіть так само впевнено. Жили в мирі, любові, поважали, любили один одного, не забували про батьків, приходили до нас. Здоров'я, саме головне, щоб щастя, розуміння одне одного, щоб вони, як вони будуть прислухатися одне до одного, як будуть розуміти все, це, то вони проживуть і бажаю їм прожити довге і щасливе життя.